На третій хвилині матчу гравці ТВД порушили правила у штрафному майданчику проти Сергія Тригубця і сам постраждалий виконав покарання 1-0. Забивний ритм кардинал вирішив не збавляти і до 12-ї хвилини рахунок на табло був вже 4-0. Спочатку двічі відзначився Сергій Піддубний, особливо запам'ятався його перший гол, коли наш граючий тренер обвів одразу трьох гравців львівської команди. А закріпив успіх Олександр Басіч, замкнувши передачу Віталія Танського. Треба приїжджати за день до гри. Ми приїхали буквально за 15 хвилин. Тому що та гра нічого не рішала, ми так вирішили їхати. До перерви гості один гол змогли відіграти. Після відпочинку гвардійці кардинала з новими силами почали тиснути суперника. Як наслідок, знову забив Піддубний, а потім Олег Чеботарьов показав, як треба реалізовувати виходи один на один. Відтак, на 25-й хвилині матчу рахунок став 6-1 на користь рівнян. Здавалося, справу зроблено, але ТВД виявився не таким простим, як здавався спочатку. Львівський клуб замінив воротаря п'ятим польовим гравцем. Біля воріт Андрія Пітулі розпочалася карусель. 27-ма хвилина 6-2, 33-та 6-3. 35-та 6-4. Билися гості до кінця, і за це їм треба віддати належне. Останній у зустрічі гол глядачі побачили, коли грати залишалося одну секунду. Отож, кардинал ТВД 6-5. Все, що ми зібрано в першому таймі і забили ті голи, дало свій результат. Могло бути набагато гірше. Незважаючи на перемогу, рівняни завершили регулярний чемпіонат на 5-й сходинці, оскільки Єнакієвець теж переміг. Тепер саме клуб з Донеччини буде нашим суперником на першій стадії плей-офф. Ізначально вони сильніші нас. Вони сильніші, у них потужніше і по всіх аспектах, можна сказати, футбольних, там, нефутбольних вони сильніші. Але ми обов'язково дамо бій. Розпочнеться протистояння 15 та 16 квітня у Рівному. Інші ігри заплановані вже на наступний тиждень у Єнакієвому. До другого раунду вийде той, хто здобуде 3 перемоги. У разі нічиєї в матчі команди пробиватимуть пенальті. Сергій Татаренко, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».